Всім привіт! Мене звуть Наталі, і сьогодні я вам покажу, які додатки я використовую на своєму телефоні. Взагалі, ідея такого відео прийшла дуже спонтанно. Я просто дивилась, що там знімають інші, і побачила, що такі відео мені дуже цікаво дивитись. Я там люблю дивитись, в кого яка заставка, в кого які додатки, хто там чим користується, і подумала, а раптом вам теж таке цікаве, але мені чомусь завжди здавалося, що я використовую досить стандартні додатки, про які і так всі знають, але не знаю, раптом хтось з вас не знає, і ви такі, вау, який класний додаток. Ну, ніколи не знаєш, тому дивимось, що там цікавого в мене на телефоні. Всередині в мене все виглядає просто як стандартний iPhone. Я знаю, що минулого року були дуже популярні всякі ці іконки, які люди міняли, щоб все було в одному тоні, в одному кольорі, щоб замість іконки Instagram була якась супердивна камера. І я знаю, що люди днями сиділи, вишукували ці іконки, міняли кольори, скачували шрифти, міняли iPhone настільки, що здавалося, що це Android, чи просто щось зовсім незрозуміле. І уявіть тільки, якийсь дизайнер в компанії Apple сидів і роками вимальовував оцю іконочку Safari, ось ті от всі лінії, шрифти, щоб просто потім ви купили за 5 баксів пак інших іконок, просто намальованих за один день, а потім сиділи і весь день то все міняли. І не знаю, мені ніби хотілося все поміняти на якусь там кольорову схему, яка б мені тоді подобалась, але я подумала, що це цілий день треба втратити. А потім мені перестануть подобатись одні кольори, я захочу поміняти на інші, і що, знову весь день сидіти, оце все міняти, шукати, це якось втрата часу, не розумію, для чого це робити. Тому, я не знаю, може ви очікували, що в мене тут все якось супер екстремально змінено, але ні. Просто ніби вкрала вчора з Apple Store і нічого не поміняла. Якщо ви колись були в мене вдома, ви знаєте, що зазвичай у мене повний хаос. Але я люблю, коли на телефоні, на ноутбуці, на планшеті все дуже-дуже гарно і акуратно організовано. Тому, коли я розблоковую свій телефон, я потрапляю на головну сторінку, і там все от просто ідеально посортовано. І я майже ніколи не дивлюсь вліво чи вправо. Вправо в мене просто погода, зарядка, додаток Старбаксу. Я ніколи сюди не свайпаю, щоб відкрити Старбакс. Не знаю, чого він там з'явився. І з іншого боку, у мене просто додатки, які на випробувальному терміні. Я їх ніби скачала, вони ніби нормальні, але я не впевнена, чи вони мені потрібні. І вони щось поки що недостойні потрапити на головну. Тому вони просто чекають свого часу. І нарешті переходимо, що там в мене на головній. Я люблю, коли все посортовано по папках, я знаю, що дошукати. Я інколи можу весь день сидіти і думати, куди покласти якийсь додаток. В папку навчання чи в папку робота, тому що моє навчання і моя робота, між ними дуже така тонка грань. Я деколи сижу весь день і думаю, ну куди цей додаток відправити. І це мене деколи дратує, але в кінці я отримую величезне задоволення від того, що все організовано. Тому, які в мене взагалі тут є папки? Є папка соціальних мереж, ну це зрозуміло. Папка додатків з редагування фото і відео, і там у мене там досить багато додатків, тому що якщо ви дивились мої сторіс, інколи здається враження, ніби я над історіями стараюсь більше, аніж над відео для Ютубу. Хоча де тут логіка? Сторіс сьогодні є, завтра немає, а відео продовжує навіть через рік приносити перегляди. Але не знаю, я якось отримую більше задоволення від того, що редагую сторіс, аніж коли монтую відео. Але що, нічого не вдієш. Далі папка додатків, які потрібні для життя в Китаї, їх тут теж досить багато. Папка роботи і сервісів від Google, навчання. І два додатки, які от я просто не знаю, куди їх всунути. Я вже настільки звикла, що вони тут, що мене вже навіть перестало це дратувати. Тому, що у мене в папках соцмереж? Тут, мені здається, все досить стандартно. У мене є Telegram і Instagram, це два додатки, які я використовую найчастіше. Twitter я читаю зазвичай зранку, коли прокидаюсь, не дуже хочеться вставати, і я хочу просто дізнатись, що цікавого сталося в світі. Я підписана на декілька каналів з новинами, на Стерненка, на декілька його друзів, тому Twitter в мене просто для того, щоб дізнатись новини. Інколи є періоди, коли я не заходжу в Twitter, бо я знаю, що такий треш відбувається, і я просто не хочу цього знати, інакше буду злитись весь день. І я от беру собі перерву, але не знаю, потім все рівно перечитую все, і
наздоганяю всю цю злість, яку я пропустила. Тому так, у мене Твіттер – це новини і позлитись. Тут у мене також є FaceTime, і взагалі, коли я тільки-тільки купила телефон, я в першу чергу видалила FaceTime, тому що я не розуміла, нащо він потрібен, якщо кожен месенджер і так має відеозв'язок. Але якщо раптом ви не в курсі, я живу в Китаї, і тут всі ці додатки заблоковані. Тобто, якщо я хочу раптом позвонити з відео за кордон, мені потрібно використовувати VPN, а VPN працює так погано з відеозв'язком, що я просто бачу декілька пікселів, і кожної третьої секунди пропадає звук. І на диво, FaceTime працює разом з VPN найкраще. Хоча я також не розумію, для чого блокувати FaceTime у Китаї, якщо це, по суті, дефолтний додаток від Apple. Але що, тут логікою нічого не зрозумієш. Pinterest я заходжу дуже рідко, дуже часто його видаляю, тому що він чомусь працює з VPN просто найгірше. Зараз, як на диво, все грузить, але це весь час так. Коли він мені не потрібен, він працює ідеально. Коли я шукаю щось, нічого не працює. І я тут здебільшого шукаю різні ідеї для татух, я от хочу такі квіти собі набити, і шукаю всякі ідеї для сторіс. Тобто всякі фони, різні деталі, які я потім вирізаю і вставляю як стікери. Я, чесно, не знаю, для чого я це роблю, враховуючи, що сторіс зникне через 24 години, але мені просто подобається сидіти ось так 3 години над однією історією тривалість в 15 секунд і старатись. Не знаю. Може, ніхто цього не оцінює. Але що? Таких речей краще не знати. У мене тут також є Clubhouse, але мені здається, що його вже всі давно видалили, тому що його час якось так різко прийшов, різко пішов. І в мене в більшому пріоритеті україномовні кімнати, тому що я і так живу у англомовному середовищі. І мені не потрібно шукати ще кімнату, де люди англійською говорять. А українські кімнати відкриваються десь в другій, першій ночі по моєму часу. І я не дуже готова жертвувати своїм сном, щоб просто говорити з рандомними людьми про всякі випадкові речі. І я його не видаляю через те, що коли його тільки запустили, його буквально на другий чи третій день заблокували в Китаї. І я зареєстрована тут на свій китайський номер. Тобто я тільки зареєструвалась, і його заблокували. І я хвилююсь, що якщо я видалю цей додаток, а потім він раптом знову стане суперпопулярний, я не зможу вже вернути свій аккаунт, тому що в мене китайський номер, а цей додаток заблокований в Китаї. У мене там 500 підписників. Це досить багато для нової мережі. Хоча не знаю, скільки зараз. О, якісь оновлення, чи хочу я подивитись? Дякую, не хочу. Ну, але тут, бачите, просто самі англомовні кімнати, тому що от якісь російськомовні. Але не знаю, російськомовні мені ще менш цікаві, аніж, не знаю, французькомовні, хоча я вчу французьку. Зараз по моєму часу 6:30, в Україні це, здається, 1:30. І он, ніхто не сидить в Клабхаусі, і це не дивно, тому що не знаю, Клабхаус якось перестав бути цікавим, тому йдемо далі. І ви, напевно, помітили, що в мене тут два тіктоки, і один з них це іноземний тікток, а інший це китайський тікток. І я, буває, запощую якісь відео з китайського тіктоку собі в сторіс, і я так і підписую, що це китайський тікток. Але я підозрюю, що багато людей думає, що я називаю ці відео китайським тіктоком просто через те, що там на відео китайці. Але ні, це два абсолютно різних додатки, які дуже схожі між собою. І не знаю, напевно, гроші йдуть в одну кишеню. Але не знаю, чи ми таке дізнаємось точно. Тому, чому взагалі існує два тіктоки? Взагалі, тікток з самого початку з'явився в Китаї. І він тут був дуже-дуже популярний. Ви навіть не знали про його існування, а тут в китайському тіктоці вже були блогери-мільйонники. І, напевно, мати мільйон підписників для Китаю – це майже ніщо, враховуючи, що їх, напевно, тут мільярд. Але не суть. Коли TikTok почав ставати дуже популярний, і, здається, чи то з'явились іноземні інвестори, чи один з фаундерів TikTok був іноземець, хотіли запустити цей додаток також на іноземний ринок. Але через те, що в Китаї є політика безпечного інтернету, тобто уряд контролює, що жителі Китаю бачать в інтернеті. Не можна було робити так, щоб іноземці і Китай мали спільний інтернет-простір. Тому вирішили розділити один TikTok для іноземців, щоб вони там постили все, що хочуть, і Китай їх не контролював, а інший для своїх, де от
все по місцевих правилах. І якщо ви живете в Китаї і у вас китайський Apple ID, ви ніколи у своєму App Store навіть не зможете знайти цей TikTok, не те, що його скачати. І якщо вам хтось навіть надішле лінку на цей TikTok, вона у вас не відкриється, тому що у вас китайський Apple ID і вам просто не можна його скачати. І так само це все працює з китайським TikTok. Якщо у вас іноземний Apple ID, ви навіть не зможете знайти в браузері китайський TikTok. Тому часто мені пишуть в директі, а скинь мені лінку на TikTok, чому я не можу скачати китайський TikTok? Тому що китайський TikTok лише для китайського Apple ID. Але він у мене є через те, що я попросила свого тренера, що він залогінився в мій App Store зі своїм ID, він залогінився, скачав, вилогінився і у мене залишився цей TikTok. Але якщо, скажімо, у мене вкрадуть телефон, чи я куплю новий, і я вже буду не в Китаї, я не зможу цей додаток перенести на інший телефон. Мені доведеться ввести пароль свого тренера, і він мені навряд чи його дасть, тому що, не знаю, я зможу почати купувати всякі додатки за його гроші. Але ні, навіть коли ви даєте комусь свій пароль, приходить повідомлення на інший телефон. І це дуже все важко зробити, якщо ми не поруч в одному місці. Тому, якщо я поїду з Китаю, а рано чи пізно я поїду з Китаю, я тут навряд чи назавжди, і я куплю новий телефон, і, очевидно, буде момент, коли я новий телефон куплю, тому що, не знаю, навіть що це новий iPhone, він не буде жити вічно, я не зможу собі знову скачати китайський TikTok. Тому, якщо ви підписані на мене в Інстаграмі, і вам подобається відео з китайського TikTok, то ставте реакції, доки є можливість, тому що не знати, скільки часу ми ще з вами будемо дивитися цей TikTok. Ну і загалом, в китайському TikTok'і набагато більше всяких цікавих функцій. Я, правда, давно не заходила в звичайний іноземний TikTok, але тут, наприклад, є вкладка, де можна дивитись, хто постить тіктоки в радіусі там 5-10 кілометрів. І це дуже круто через те, що якщо раптом трапляються цікаві тіктоки в гарних локаціях, я можу цю локацію знайти. От я, наприклад, не знала про цю локацію, здається. Ну, але вона не дуже гарна. Але інколи тут трапляються дуже цікаві речі, інколи якийсь ресторан постить тікток з свого меню, тобто там з їжею якоюсь, і я думаю, вау, класне меню, піду туди схожу. Ну, тобто ця функція не така й погана, але я теж заходжу в цю вкладку досить рідко. Ну і що мені просто найбільше подобається в китайському тіктоці, це те, що тут можна купувати якийсь товар просто з додатку TikTok. Я не знаю, як це насправді працює, тому що я ні разу тут не купувала. Тут все якось для мене дуже важко. Все китайською, я нічого не розумію, я дуже звикла купувати на Taobao. Але мені здається, що все тут пов'язано через Taobao. Ну і зараз подивимось. От якась блогерка щось рекламує. Зазвичай, коли у них прямі ефіри, вони просто рекламують всякі речі. І у нас такого би ніхто не дивився, але он тут дивляться, пишуть щось. Якщо натиснути на корзину, от є якийсь одяг за 8800 юаней. Це дуже дорого. Але якщо ми виберемо, куди це цікаво нас перенесе? Зразу переносить в Taobao, тому що тут можна зразу вибрати мою адресу, купити з мого Alipay і все. Оце дуже швидко. Тому мені здається, що ця функція дуже крута, якщо ви блогер і ви співпрацюєте з якимось брендом, який є на Taobao, тобто магазин, який є на Taobao, підписує якийсь договір з блогером, цей блогер рекламує і отримує відсоток з продажів. Це виглядає зручно, цього немає у нашому, у вашому іноземному тіктоці. І не знаю, це просто цікаво. Я пам'ятаю, мені тренер, коли тільки-тільки встановлював тікток, каже, от ти іноземка, іноземці такі популярні, стоять в китайському тіктоці, просто ти можеш постати що-небудь, і от зразу мільйони підписників. І що? Я запостила 5 відео, і одне набрало 522 перегляди і 3 лайки. Це якось не те, що я думаю, коли уявляю популярність, тому я просто перестала постити, і я тут нічого не розумію. Тут немає англійської, я просто все навгад роблю, хештеги вибираю які-небудь, одні спрацьовують, одні ні. І я якось подумала, який мені сенс розвивати китайський TikTok, якщо я куплю новий телефон, чи розіб'ю цей телефон, чи загублю, і все. У мене більше не буде тіктоку, якщо поруч немає мого тренера, який мені цей тікток встановив. А я не знаю, скільки я буду жити в Китаї, скільки я буду жити в цьому місті, і мені потім знову шукати якогось китайця, щоб мені встановили китайський тікток. Це якось занадто складно. Я не люблю, коли речі складні, тому я просто забула на китайський тікток. Я пробувала щось закидати в іноземний, європейський тікток, чи
європейський не дуже підходить, тому що це ж інші країни, теж іноземний TikTok, але через те, що я використовую VPN, а TikTok має занадто розумні алгоритми, мої відео ніколи не показуються в Україні. Завжди в Малайзії, в Таїланді, в Індонезії, а я знімаю відео українською, і там назбирується просто 1000 коментарів зі словами, а що вона говорить, а ми не розуміємо, а може говорити тайською. Я не можу говорити тайською. Чому TikTok не показує мої відео по хештегу? Просто прив'язується до найближчої локації. Але, не знаю, може це і не краще, а то я і так витрачаю дуже багато часу на Instagram, а тут просто мінус одна соцмережа. Ну і навряд чи вам захочеться дивитись, які там у мене додатки для редагування фото і відео, тому що там немає нічого дуже надзвичайного. І якщо ви сидите в Instagram, то вам вже, напевно, 100 разів це показував хтось інший. І для чого втрачати на це час? Додатки про Китай також не дуже цікаві, якщо ви не в Китаї, а якщо ви в Китаї, то навряд чи ви тут побачите щось нове. Тому переходимо до папки Google і робота, і навчання. І, як я вже казала, в мене дуже тонка мережа між роботою і навчанням, тому тут деякі додатки закинуті в якісь папки нелогічно, але я вже звикла, що вони там, не хочу нічого міняти, і хіба знову витрачу купу часу, а не зміниться просто нічого. Тому папка Google і робота. Тут в мене чомусь є YouTube, хоча технічно YouTube це ніби соцмережа, але це також сервіс від Google, тому я думала, куди це поставити, соцмережа чи Google, і я вже звикла, що YouTube там, то нехай буде. І тут з такого надзвичайного є, можливо, Notion, але Notion це занадто масивний додаток, щоб ось так зараз про нього розповісти, тому я про нього зніму наступне відео, можливо, навіть сьогодні, але ви його побачите колись в майбутньому, але загалом все, що стосується роботи, навчання, Ютубу, Інстаграму, планування, все є у мене в Notion-і. У мене тут є купа всяких папок, таблиць, багато додатків, які трансферять різні файли також в Notion. Та, це звучить трохи складно, тому це треба просто вибрати час, коли записати окреме відео, але Notion – це просто один з моїх улюблених додатків, тому він заслуговує свого особистого відео. І ще один додаток, який от просто наступний після Notion, це Drafts, і він загалом виглядає як просто якась банальна нотатка, тому що тут є просто одна кнопка плюсик, ви додаєте нову нотатку, ви можете відкрити свої попередні нотатки і їх читати, додавати, редагувати, і ніби нічого особливого. Але той самий додаток можна встановити на годинник, їх між собою синхронізувати. І от я, наприклад, зараз вчу французьку, у мене тут є пара слів. Якщо ви вчите французьку, то та, це в мене банальні слова. Але я навіть читати не вмію французькою, тому для мене це все виглядає досить складно. І от, я синхронізовую цей додаток зі своїм годинником. І на роботі, коли мені нічого робити, але я не можу гратись в телефоні, я просто відкриваю ці нотатки на своєму годиннику і читаю слова. І також цієї функції, здається, що немає на телефоні, але на годиннику я можу надиктовувати, і цей текст зберігається в цьому додатку. Але диктувати можна тільки англійською. Тобто, якщо раптом мені прийшла якась класна ідея, чи я, скажімо, подкаст слухаю і хочу дещо запам'ятати, я просто надиктовую, і це все з'являється десь тут. Ось, я собі надиктувала одну нотатку, але цей додаток також не дуже добре розуміє, що ви говорите, або в мене акцент просто поганий, і він мене не розуміє, але все рівно транскрибує досить нормально для того, щоб просто зрозуміти. Тому от. Раніше я користувалась додатком Things для того, щоб якось менеджити речі, які мені треба зробити. І в цьому додатку я побачила просто дуже багато мінусів. Він візуально дуже гарний, але якщо розібрати, скільки часу витрачається на те, щоб ним користуватись, це якось дуже невигідно. Тому що, наприклад, у мене було завдання змонтувати відео про якусь книжку. І мені дуже подобається, коли от є такий порожній кружечок, і по тому, як ви виконуєте завдання, цей от кружечок заповнюється. Я не знаю, як це називається правильно, діаграма чи якось так, але от, я відкриваю, і тут є всякі завдання, які потрібно виконати, щоб основна задача була завершена. І мені здалося, що цей додаток досить безтолковий через те, що
Я роблю лише дві речі в житті. Я читаю книжки і монтую відео на YouTube. І всюди кроки, які мені потрібно зробити, однакові. Знайти книжку, купити книжку, прочитати, переглянути нотатки, організувати нотатки і що ще, опублікувати нотатки. І все. І я просто кожного разу, коли я записую нове відео, я прописую одні і ті самі завдання. І мені здалося, що я просто дурно втрачаю час, я перестала користуватись тим додатком, але чомусь не видалила, бо я щось подумала, а раптом я згадаю про цей додаток в майбутньому, захочу його скачати, але не зможу згадати, як він називається, тому нехай вже буде. І також один дуже крутий додаток, якщо ви вчитесь, чи ваша робота вимагає багато читати, робити всякі звіти, есе, от всякі такі речі з великими потоками інформації, цей браузер, це буде просто найкраща річ у вашому житті. Що це такого крутого? Он я нещодавно, пару місяців тому готувала відео про Сельту, і, наприклад, я читаю статтю в браузері про Сельту, і є абзац, який мені дуже подобається, і я думаю, вау, от би використати його у своєму відео, чи в блозі, чи ще десь. Я просто виділяю кусочок, який мені треба, натискаю highlight, він підкреслюється. Тобто я у самому браузері підкреслюю. Те, що я підкреслила, я можу надіслати друзям, надіслати, зберегти як файл, але я ніколи цього не роблю, тому що є ще кращий спосіб. Все, що я підкреслюю у цьому браузері, з'являється у моєму Notion. Якщо ці два додатки синхронізувати, то в Notion з'являється окрема сторінка, яка так і називається Comment, і там просто зберігаються всі мої нотатки. І коли я потім формую відео, і от мені потрібно написати собі скрипт чи просто тези, я відкриваю кожен з цих сторінок і просто дивлюсь, що я там зберегла. І це так круто, це просто надзвичайно зручно. І та, ніби можна було це все вручну копіювати, але є сайти, на яких неможливо скопіювати. Якщо ви це робите на телефоні, то треба виділяти, копіювати, відкривати інший додаток, вставляти. Це все якось дуже складно. А тут все так просто. Виділив, підкреслив і все. Ну і у мене ще є додаток YouTube Studio, щоб дивитись, що там відбувається з моїм каналом. Але мені здається, що цей додаток годиться лише для того, щоб коментарі читати, тому що весь інший функціонал виглядає досить убого, і там дуже мало всяких функцій. Оці всякі діаграми, які є, вони такі якісь незрозумілі, це все так важко. І набагато простіше вже відкрити ноут і подивитись там, що там відбувається, аніж сидіти ось тут і вишукувати, де ж там є то, що мені потрібно. Хоча не знаю, можливо, я просто лінуюсь тут розбиратись, але я коли вперше це побачила, я подумала, фу, як це все незручно. І перестала просто дивитись статистику в додатку і використовую лише, щоб коментарі почитати. І мені здається, остання папка на сьогодні – це папка додатків, які стосуються навчання. І через те, що я вже ніде не вчусь, в мене дуже таке нечітке розуміння, що таке навчання, тому що мені, по суті, нічого вчити і не потрібно. І багато речей, які я нібито роблю в задоволення і в розвагу, інші називають навчанням, тому що там у мене дуже специфічне поняття розваг. Але не суть, ми всі тут зібрались для того, щоб просто подивитись на різні цікаві додатки. Тому, що в мене тут є? Якщо я читаю книжки, то для цього в мене є два додатки. Це Kindle і Playbooks. І насправді Playbooks, він виглядає не дуже, і там не дуже зручно читати. Я купила одну книжку «Творіння на один день», і я прочитала тільки 90 сторінок з 225, і не тому, що книжка погана, чи я якось повільно читаю, а якийсь сам додаток незручний. Він зовсім не пристосований до того, щоб зручно робити нотатки, щось виділяти. Тут ці всі функції ніби є, але вони якісь не дуже зручні. І я зазвичай все читаю в додатку Kindle, і не тому, що я просто хочу повимахуватись і книжку на Kindle купити, а тому, що я синхронізовую Kindle зі своїм Notion. Знову ж таки, все, що я підкреслюю у своєму Kindle, з'являється у мене в Notion. Notion створює окрему папку Readwise, і мені здається, я вже десь знімала відео про це. Якщо я знайду, а я точно знайду, то воно буде тут чи тут, господи, завжди забуваю, напевно, що тут. Так ось, коли я читаю книжку в Kindle і підкреслюю різні цікаві слова, цікаві фрази, це все з'являється у мене в Notion, і мені вже не треба вручну знову відкривати ці всі додатки, знову це все копіювати, шукати, де я щось підкреслила, все
просто вже є тут, і мені треба це тільки скопіювати і перенести на іншу сторінку. Так, фінансово це трошки дорого, тому що я мушу платити за книжку, яку читаю, і за додаток, який синхронізовує Notion і Kindle, тому що це також відбувається не напряму. Але мені здалося, що це зручно, і ця зручність вартує таких грошей. Тому от, ну я підписалась, гроші автоматично знімаються, і я просто дивлюсь так, ой, знялось там $5, блін, треба канцелінути. І завжди забуваю, і на наступний місяць все так само, ой, знялось $5, треба канцелінути, і знов забуваю. Тому так, можливо, я би відмінила цю підписку, тому що зараз я читаю не так багато, і навряд чи вона мені потрібна. Тому от, після цього відео відміню. І загалом я читаю лише нон-фікшн книжки, тобто книжки, які стосуються моєї підготовки до Дельти, книжки, які мені потрібні для того, щоб зняти якісь відео на YouTube, там про навчання, конспектування, ще щось таке. Тобто я читаю тільки книжки, де треба щось підкреслювати, щось запам'ятовувати, щось там зрозуміти, обдумати, перечитати ще раз. Але якщо я хочу прочитати якусь фікшн книжку, тобто, як це називають, художня література, я це намагаюсь слухати в Audible. І знову ж таки, Audible – це якийсь дуже дорогий додаток на те, що він дає. Тому що, по суті, це просто аудіокнижка, але платити треба дуже багато. Мені це не дуже подобається. Але що мені подобається, це те, що я слухаю зазвичай зі швидкістю 1,5, 2,3, і виходить, що я ніби купую книжку на 700 сторінок, а можу її прочитати за 10 годин. В житті я б ніколи так швидко не прочитала книжку. А тут 10 годин – це, по суті, один день, ну, два дні, якщо просто не сидіти весь день і не слухати, і книжка прочитана. Це зручно. Також буває, я слухаю подкасти, і раніше був період, коли я от просто кожен день слухала подкасти в кожну вільну хвилинку, але чи то вони мені якось приїлись, чи що, я зараз майже нічого не слухаю. Сьогодні он слухала Shit I Know Life, і лише тому, що Діма Малєєв там заговорив українською. Я давно хотіла послухати його подкаст, але якось не хотіла слухати російську. Ну і загалом я рідко використовую стандартний додаток для подкастів, я частіше використовую додаток Air. І я не думаю, що він є на Android, принаймні, коли я його встановлювала десь півроку тому, на Android його точно не було. Я не знаю, чому я це перевіряла, мені щось цікаво стало, я подивилась, нема. Ну і окей. Але що цікавого в цьому додатку? Це не просто ви слухаєте подкаст. Ви можете слухати подкаст, і інколи буває, що слухаєш подкаст, в ньому ніби є щось цікаве, і я так думаю, о, треба це запам'ятати. І я ніколи цього не запам'ятовую. Тому що подкаст – це не те книжка, що ви можете прочитати, загнути сторінку, підкреслити. Тут ви прослухали і все. Рідко хтось перемотує, щоб щось запам'ятати. А в цьому додатку ви можете натиснути на подвійні лапки, і у вам відкривається текст того, що щойно було сказано, ви можете цей текст виділити, і знову ж таки, ви можете цей додаток синхронізувати з Notion, і все, що ви тут виділяєте, буде з'являтись у вашому Notion. Це дуже зручно, якщо ви слухаєте подкасти, де є щось цікаве, на основі чого ви хочете відео записати, чи просто подкасти якось пов'язані з темою навчання, і ви хочете це запам'ятати, це дуже круто. І також, якщо ви вчите англійську, хочете слухати подкасти, але вам складно їх слухати, тому що там швидка мова, все так зі сленгом і всякими скороченнями, ви можете просто читати текст і слухати одночасно. Це набагато краще навіть, аніж Audible, тому що за нього не треба платити. Це просто вау. Також ви можете подумати, яким чином Netflix з'явився в папці навчання. А через те, що я собі ще десь раніше сказала, що мені не можна дивитись Netflix, якщо я сиджу в самотності. Тобто Netflix – це лише для того, щоб дивитись з кимось, аби не втрачати час. І якщо раптом я дуже хочу щось подивитись, але у мене немає компанії, яка зі мною розділить це часопроведення, я мушу дивитись це мовою, яку я зараз вчу. І не англійською, тому що англійською я вже просто дивлюсь в задоволення. Я нічого не вчу, коли слухаю серіали англійською. Зараз я хочу вивчити французьку, і якщо раптом я хочу подивитись Netflix, мені можна дивитись лише французькою. Так, я ніби отримую менше задоволення від того, що я зовсім нічого не розумію, але так у мене є відчуття, ніби я роблю щось потрібне для себе, а не просто втрачаю час. Тому це також трошки задовільняє моє, як це сказати, відчуття того, що я корисно провожу час, а не просто
просираю свою молодість на Netflix. Інколи, зараз чомусь дуже рідко, у мене з'являється бажання послухати якісь відео на Skillshare. І Skillshare – це ніби як YouTube, де різні блогери постять ексклюзивний контент або свої курси навчальні, або просто різні компанії постять різні навчальні відео. Тобто це по суті як YouTube, але менше розваг, більше навчання, і він платний. Я, здається, десь минулого року, чи ні, ще не пройшло рік, я десь півроку тому купила платну підписку по знижці, я заплатила, може, 20% тільки ціни. І коли я тільки купила підписку, у мене було відчуття, ніби у мене є певна відповідальність перед грошима, які я потратила, я мушу тепер слухати. Але зараз я вже нічого не слухаю. І я тут дивилась відео про Notion, думала, може в людей є якісь круті ідеї використовувати цей додаток. Дивилась відео, як налаштувати світло, коли знімаєш відео. Мені здається, виходить досить непогано. Я дивилась відео, як пофіксити звук цих відео, які я знімаю. І нічого мені зараз не допомагає. Тому, якщо ви слухаєте це відео, вам здається, що звук поганий, то я стараюсь, а нічого не працює. Ну і взагалі цей додаток... Він більш розважальний, аніж Coursera, тому що Coursera, вона вже аж дуже складна. Там лекції, як з університету, є всякі завдання, які треба виконувати. Там вже інформація не якась проста, щоб ви собі порозважались, а вже от це вже відчувається як навчання. Тут ви ніби розважаєтесь, бо дивитесь якесь прикольне відео, але при тому у вас немає відчуття, ніби ви витратили час, тому що ви і дізналися щось цікаве. Тому от... Мені подобається цей додаток, і, можливо, мені просто треба знайти якийсь цікавий курс, який буде мене мотивувати частіше сюди заходити. Але насправді в мене просто часу зараз немає. Тому як тільки почнеться моя відпустка, я знову буду як задрот сидіти в Skillshare, слухати курси, конспектувати. І як бачите, я дуже багато курсів тут слухала. Тому от. Також я знаю, багато хто каже, що Duolingo – це поганий додаток, там дуже багато помилок, його не варто використовувати. І так, я погоджуюсь, що якщо ви його використовуєте для англійської і ваш рівень десь між B1, який доходить до B2, то вам там, напевно, нічого робити, тому що дійсно там дуже банальний переклад слів, дуже банальні завдання, вони або погано адаптовані, або інколи трапляються помилки, але я зараз вчу французьку, і я навіть не вмію нормально читати, тому мені, по суті, будь-яке завдання – це складне завдання, і зазвичай я сиджу в цьому додатку на роботі, коли я вже ніби все зробила, ніби я вже можу і в телефоні гратись, але додому ще йти не можна, тому що ще не час. І от я сиджу в класі і проходжу всякі завдання з Duolingo. І я б не сказала, що я відчуваю якусь користь з них, що от я пройшла, там, не знаю, один якийсь кружечок і відчула, ніби всі мої знання прям покращились. Але коли я на уроці французької зі своєю репетиторкою, інколи буває таке, що я їй кажу, о, а я це чула на Duolingo, і мені вже чуть-чуть простіше щось запам'ятати, але все рівно не так, щоб я сказала, що мені не потрібен репетитор, у мене є Duolingo. Ні, це все рівно недостатньо, але це краще, аніж нічого. І останній додаток в цій папці, який я не використовую часто, але хотілося б, це Brilliant. І це додаток, в якому я проходжу всякі курси з логіки, математики, геометрії, тобто там... Курси лише ось на такі теми. І мені дуже подобається цей додаток через те, що він побудований в формі гри. Тобто ви не те, що читаєте розділ, робите вправи, читаєте параграфи, намагаєтесь щось там зрозуміти, формули, всяке таке, а там все пояснено на основі історій, казок, всяких ігор. Мені дуже подобається, як тут була пояснена тема криптовалюти, тобто що от був замок, там була принцеса, був якийсь динозавр, чи хто там, дракон, який охороняв замок, бо там були якісь гроші, але потім гроші обесцінились, з'явилась криптовалюта, ну це все дуже цікаво. І так інформація запам'ятовується набагато краще, аніж я би дивилась відео на Курсері чи на Skillshare про те, що таке, скажімо, криптовалюта. Зараз я проходжу курс з крипти і з логіки, і хочу потім пройти курс тригонометрії. Я не знаю для чого, тому що я ніяк не пов'язана з цими галузями, але це просто цікаво. І коли я проходжу ці курси, в мене з'являється таке відчуття, ніби я зробила щось, щоб бути розумнішою. Тому от, я хочу користуватися цим додатком частіше, але в мене немає часу. Я чекаю на відпустку, і от я все відкладаю на відпустку, і не знаю, чи навіть на відпустці це все буду встигати, чи мені буде хотітись. Але от, я цей додаток
бережу, то тримаю на випадок, якщо раптом з'явиться бажання, він тут є. І останні два додатки на моєму робочому столі – це Time Track, і був період, коли я використовувала його просто кожної секунди. Це загалом додаток, який трекає увесь ваш час. Тобто, що би я не робила, я натискала, що от я починаю працювати, і от я завершую працювати. Для того, щоб подивитися, скільки часу я насправді витрачаю на певні речі. Бо тоді я планувала вчити французьку самостійно, і мене дратувало, що я не можу знайти час на французьку. І я думала, чому я не можу знайти час? Я ніби просто ходжу на роботу і все. У мене має бути купа часу. Але потім я побачила, що насправді часу практично немає. І через це я перестала цей додаток використовувати, тому що це просто депресивно. Я якщо знайду, як зробити репорт з цього, то вам покажу. Ось, 34% часу в добу йде на сон. 23% йде на роботу, потім я редагую відео, це займає багато часу, це 10% часу. Я сиджу в інстаграмі, тому що я мушу сидіти в інстаграмі, мені треба сторіс запостити, треба, не знаю, фото якесь запостити, треба подивитися, що відбувається взагалі в інших людей, це теж не можна повністю викинути, це ще 5-6%. Потім є речі, від яких просто неможливо відмовитись, наприклад, транспорт. Я мушу, не знаю, я мушу бути в потязі, я мушу їхати велосипедом кудись, я мушу в таксі кудись їхати. І ніби та, я можу і в таксі щось зробити, але я не їду нікуди далеко, щоб сидіти годину і чимось займатись. Я їду, може, 5 хвилин туди, 5 хвилин туди, і все. Цього недостатньо, щоб займатися чимось толковим. Я тільки щось почну, і вже, о, приїхали, треба виходити. Тому транспорт нікуди не відкинути. Далі, інші люди забирають 5% часу. І їх теж ніяк не уникнути, тому що вони повсюди, вони на роботі питають, як у вас справи. Вони хочуть піти кудись на каву, в зал разом піти. І теж забирають час. І неможливо сказати їм всім, ні, я зайнята. Тому що тоді що? У мене не буде друзів, мені не буде нікуди з ким піти. І це також тупо від людей не відмовитись. Я не можу перестати ходити в туалет, ходити в душ, чистити зуби. Теж цей час йде, а це 3,5, 3,55%, майже 4 в день. Також купа часу. Я не можу перестати збиратись, наприклад, вдягатись, вирівнювати волосся, фіксити своє лице після кожного ранку, тому що воно не завжди виглядає так. Це також займає купу часу. Їсти, готувати їжу, що ще, ходити в магазин. І в кінці я один раз рахувала і просто жахнулась. Якщо просто порахувати весь тиждень, і скільки залишається насправді часу для того, щоб робити те, що я насправді хочу, це 14 годин на весь тиждень. Тобто, якщо в мене є хобі, це тільки 14 годин. І це так мало, враховуючи, що тиждень, це, здається, 166 годин. Що там, 7 помножити на 24. 7 на 24. 168 годин. Із них, скільки, 14 чи 16, це насправді ваш вільний час. Тому я десь пару тижнів цим додатком покористувалась і подумала, що він хіба робить моє життя сумним і краще більше таким не займатися. Але не знаю, раптом мені захочеться знову, цей додаток тут є. І останній додаток, який я ніяк не знаю, в яку папку його пересунути, це додаток Pi, де я майню криптовалюту безкоштовно. Тобто я просто відкриваю додаток, натискаю на зелену блискавку і протягом 24 годин мені капає якась монета. І зараз я майню зі швидкістю 0,88 монет в годину. І та, ця монета зараз нічого не коштує, але всі монети колись нічого не коштували. Біткоін теж колись коштував 0, а зараз скільки? Я навіть не знаю, тому що він завжди то падає, то росте. Але у мене вже є 911 монет Pi. Зараз вони нічого не коштують, але раптом вони колись будуть коштувати 1 долар, і в мене просто на рівному місці буде 900 доларів. Це круто, це нічого не коштує, майнити безкоштовно. Не потрібно, щоб ваш додаток був завжди відкритий, я просто натиснула майнути, згорнула додаток і все, воно собі працює. Тому, якщо вам цікаво, я залишу посилання внизу і от будемо разом майнити. І це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалось дивитись на додатки, які у мене тут є. І та, вони не виглядають дуже цікаво, тому що в мене, по суті, ні одної гри, нічого розважального, окрім як, не знаю, Brilliant, де я вчу логіку. І що ще?
Та нічого, нічого дуже розважального. Але, як я вам казала, мене трохи спотворене відчуття розваг і веселощів. Тому я сподіваюся, що вам сподобалося відео. Якщо сподобалось, дайте мені знати. І раптом я скачаю якісь абсолютно нові додатки, буду знати, що вам треба про них розказати. Тому побачимось у наступному відео. Can I have a peppermint? You can have a peppermint. That's too hot for me.